Я вирішив звільнити музей для людей, тому що розумів, що тікаючи від війни, їм треба буде десь жити. І думаю, це нормально, допомагати одне одному в такій кризовій ситуації. Тут якась особлива атмосфера. Буває, просинаєшся, роздивляєшся все навколо. Дуже цікаво. Музей став прихистком наших відносин. Тому це особливе місце для нас. Спогади на все життя.